Ну, словом, як бачите, у нас така хвилина тролінгу, але давайте будемо відверті, не тільки ми цим займаємося, адже зараз почали тролити окупантів і навіть в Міністерстві оборони. Отже, нині це відомство опублікувало знімок Керченського мосту, і зроблений він якраз за допомогою супутника, і у Твіттері наголосили. Таким чином будуть стежити за російськими загарбниками. Ми бачимо вас. Українці зібрали 20 мільйонів доларів, щоб подивитися, як російські окупанти безтурботно курять над незаконним Керченським мостом. Як відомо, куріння у громадських місцях в Україні заборонено.